sława Jezusu Chrystu. Za kilka sekund rozpoczynается że liturgia, jaką odwołuje przez arcybiskup Wiesław Mokrzycki.
Sława Jezusu Chrystu! Szczyro witaj wszystkich przybyłych świątynników i sester. Na czole i z naszym archiepiskopem Mieczysławem Mokrzyckim. Witaju ojca Stanisława Kawu, kustosza naszej kustodii Świętego Chrysta na Ukrainie. Witaju was, drogi połomniki. Dziękuję wam za wasz trud i świadectwo wiry. Niechaj Preświata Diva Maryja, Caryca Myru ta pojednania, zastupajecie za nas i wyproszuje u Jezusa Chrysta myru ta radości serca. Pisja liturgii zaproszuje wszystkich na wieczerni. Naszego pastyria proszę oczolity Eucharystiu i zwernity się do nas ze słowem. Imię Ojca i Syna i Świętego Ducha. Amen. Dziękujemy za słowa przywitania. Drogi palomniki, ось мета. Ви дійшли до цілі. Я пишуся вами, пишаюся вам. Вам ніхто і ніщо в цьому не перешкодив. Ні страх, ні війна, ні біль, ні втома, ні дощ, ні спека. Ваше паломництво складаю на Божому вівтарі разом з Христом і ваших намірах складаю цю святу месу. Брати і сестри, визнаймо наші гріхи, що ми стали гідними звершення святих намірів. Сповідаюся. Господи Богу, Всемогутньому, і вам, брати і сестри, що безмірно согрішили, думкою, словом, вчинком і недбальством. Моя дуже велика провина. Тому благаю Пресвяту завжди Діву Марію, всіх ангелів та святих, і вас, брати і сестри, молитися за мене до Господа Бога нашого. Нехай помилує нас Бог Всемогутній і, відпустивши наші гріхи, приведе нас до вічного життя. Thank you.
Prosimo Tebe, Господи, нехай споможе нас в шанування заступництва, більшове своїй матері миру і поєднання, щоб ми з її могутньою підтримкою ми змогли дійти до твердини, якою є Христос, котрий з Тобою живе і царює в єдності Святого Духа, Бог на віки вічні. Нехай не опадають руки в тебе. Господь твій Бог посеред тебе. Він могутній, сам врятує. Він буде веселитися тобою під веселі співи, неначе під час свята. Я віддалив від тебе лихо. Ти не нестимеш більше гнівно. Слово Боже. Господу служіть, радійте надією, труднощі переносьте,
Перебувайте витривало в молитві, беріть участь в потребах святих, виявляйте гостинність, благословляйте тих, хто переслідує вас, благословляйте, а не проклинайте, радійте з тими, які радіють, і плачте з тими, котрі плачуть. Тримайтесь між собою однієї думки, не мудруйте про високе, але схиляйтеся до покірного. Слово Боже. Приходимо у Більшівці, хоча і втомлені пішою ходою, проте приповнені ентузіазмом, хочемо отримати повний відпуск. Хочемо теж
притулитися до серця матінки, цариці миру і поєднання. Бажаємо замилуватися її любов'ю, пам'ятаючи, що маємо не лише милуватися, але повернутися до своїх домівок з прагненням наслідувати і активно включатися в практикування любові до Бога і ближнього на взірець і за прикладом Богородиці. Маємо вчитися любити любов'ю, яка є терпливою, ласкавою, яка не заздрить, не шукає похвали, не надимається, є скромною і соромов'язливою, яка все витримає, усьому вірить, яка все перенесе і ніколи не закінчиться. Пригадую ці прикмети любові, адже в Україні в тому часі, як точиться жорстка і несправедлива війна, як триває рік Божого милосердя, проявляти любов означає перемагати ворога. Коли словом, ділом і думкою свідчимо добро, то наближаємо перемогу добра над злом. Навчаючись любити і бути вірними в любові, пригадаємо сім подій життя Божої Матері і, вдивлячаючись в її очі, задумаємося, чи те, що її спіткало, це Божа кара, чи свідоме прийняття нею Божої волі. Якщо свідомий вибір, то сміло можемо називати Діву Марію матір'ю милосердя. Шлях милосердної любові розпочинається пророцтвом Симеона, яке заповідає участь Божої Матері у стражданнях її Сина і виражається словами: «Меч прошиє твою душу». Цей меч пронизав душу Діви Марії, коли заглибився в тілі і серці її Сина. Але дорога на Голгофу, де помирав Ісус, була довгою і вела Марію через втечу до Єгипту, щоб так берегти дитятко Ісуса від злого Ірода. Потім був болісний пошук 12-літнього Ісуса у Єрусалимі, зустріч з ним на хресній дорозі, перебування біля подніжжя Христа на вершині Калварії, зняте тіло Христа і вітане в рамена Матері, покладення до гробу і споглядання на великий камінь, яким закрили вхід до печери, де покладено людського і водночас Божого Сина. Згадувані події становлять болісну дорогу Марії, на якій маємо бачити не лише терпіння, але перш за все витривання в любові, яка є терпливою. Це не кара, а благодать бути учасницею спасенної місії Христа. Це не прокляття, але благословення для цілого світу. Дорогі, в фільмі Мела Гібсона «Паспасія» дуже вдало виображено портрет Матері Ісуса. Румунська акторка єврейського походження Майя Моргенстерн чудово представила терплачу матір. Її очі вражали усе – любов, біль, самотність і в той же час жіночу мужність. Марія не дозволила, щоб терпіння її зламало. Відважно стояла на боці, по-людськи дивлячись в прогрозі її сина, який помирав смертю невільника, який, будучи любов'ю, прийняв на себе всю ненависть світу, який, будучи життям, прийняв смерть, щоб нас від вічної смерті визволити. В таких ось обставинах Діва Марія терпить, але не впадає у відчай, не розпачає,
не звинувачає всіх довкола в смерті сина. Лише залишається вірною до кінця. Мабуть, не розуміє того, що відбувається, але знає, що має витривати. Терпелива витривалість, сила материнської любові, вірність, послуг першої учениці Господа проявилася на Голгофі біля подніжжя Христа. Проявилася в тому самому місці, де виявилася слабкість Петра і інших приятелів Ісуса. Ця перемога матері засоромила перелаканих, розгублених і розпорошених апостолів. Сьогодні, дивлячись на Марію, можемо запитати себе, а нас постава Богородиці засоромлює чи утверджує в добру? Під час триваючої війни ми маємо перед очима Богородицю. Вона є для нас взірцем того, як здобувати перемогу і бути витравилими у вірі. Дивлячись на покликання, яким обдарував Бог Пресвяту Діву Марію, можемо за святим Йоанном Павлом II запитувати, чи тоді під Христом вона могла перебачити?